Будь ласка, Арсен Борисович Аваков. Ви сказали про необхідність голосувати друге читання змін до Конституції. Я вас підтримую, але треба внести ці зміни до Конституції окремо від змін, які там прописані поруч зі змінами особливого статусу Донбасу. З особливим статусом Донбаса ці зміни не мають ніяких шансів. Тому я пропоную вам, як міністру, взяти ініціативу і внести децентралізацію віддільними змінами до Конституції, так як це ми зробили судебною реформою. Арсен Борисович, дякую. Але я хочу сказати, що я не виключаю сьогодні Донецьку-Луганську область, як області, які є в єдиній Україні, і також маршрутну карту по вирішенню тих проблем, які там існують, ми повинні мати. І як би там не було, але сьогодні та маршрутна карта, яка запропонована, вона дає в перспективі можливість вирішення тих питань, які накопилися саме. Маєте на увазі що? Особливий статус Донбасу? Ні, немає. Я не вважаю це дорожньою картою, я вважаю, що це нісенітниця. Я думаю, що це дискусія, яка стосується особливості місцевого самоврядування, але це той план Б, який ми повинні мати в майбутньому. Колеги, я просто считаю, что если мы хотим достичь успеха в децентрализации, давайте перестать прятаться, а вынесем этот проект отдельно в сторону от крайне сомнительного проекта особого статуса, который не пройдет через парламент.